як зразка 19-20 століть, крупорушка, ночви та сотні інших унікальних предметів побуту. У Кузьминцях Гайсинського району громада створила музей села. Облаштували його у старій хатині в центрі села. Всі роботи виконали власними силами і не витратили жодної копійки. Більше про світлицю та експонати – далі у сюжеті. Люблять своє село сельчани, як саму вічність, шанують його традиції і людей, які народились і живуть тут донині. Ласкаво вас просимо нашу світлицю побуту і ремесла Кузьминецької громади. Так староста Кузьминець запрошує гостей до музею села. Облаштували світлицю нещодавно. Експозицію побуту громади 19-20 століття відтворили в одній з хатин в центрі села. Власниця будинку померла 13 років тому. Оселя руйнувалася і занепадала. Життя в будинок повернули місцеві мешканці. Власними силами зробили ремонт, не витратили жодної копійки. Така хата була без хазяїв, всі стіни світилися насквозь. Ну нічого, ми з глиною працювали, з деревом працювали, навчилися тут плести мати, навчилися тини плести. Ну і от якось так, одне одному підказували, тому що не розумілися в цих справах. Одне одному підказували, включали фантазію і ось таким чином щось у нас та й вийшло на сьогоднішній день. На подвір'ї світлиці – старовинний тин та десятки вишитих рушників. Всередині оселі – 4 кімнати, в яких зібрано одяг та предмети побуту мешканців Кузьминець періоду 19-20 століть. Наша світлиця має 4 кімнати. Це 4 таких епохи. Зараз ми з вами знаходимося найстаріша кімната. Тут ми бачимо земляну долівку, яка кожного тижня стиралася глиною з кізяком. Так це було прийнято. В цій кімнаті найстаровинніша річ – це є ліжко з палацу пана Бонецького. В них було в сім'ї 10 дітей, 4 дівчинки і 6 хлопців. Наша жінка була в них годувальницею. І ось на цьому ліжку вона годувала панських дітей. Усі експонати до музею передали місцеві мешканці. Ікони, рушники, взуття, прикраси – все це належало дідам, прадідам громади. Її батьки подарували також у цей музей нашу сімейну реліквію – Євангеліє та псалтир, яким близько 250 років. Зберігали спочатку вдома, але потім віддали в музей, щоб люди також побачили, що були колись такі також книжки, що вони ще збереглися до цього часу. В музеї сотні унікальних експонатів. Тут зберігають перший телевізор та радіо. Також старовинне взуття з ослячої шкіри, дерев'яні столові предмети, а також пристосування для виготовлення ниток з коноплі. Брали, замочували на річці, потім на оцій бательні відбивали, для того, щоб отаке волосся, отаке, все воно відпало. Потім вичісували отакими щітками. Маємо в колекції 3 щітки, 3 різного виду щітки. Спочатку розчісували велике сміття відпадало, потім менше, а потім чесали отакими щіточками, щоб вже вичесати до гарного вигляду. У музеї громада Кузьминець зберігає історію села та його мешканців і радо діляться нею з відвідувачами. Світлиця працює кожного дня, вхід безкоштовний. Ірина Кальченко, Арина Стецунова, телеканал Вінниччина.